Раптово на 59-му році обірвали життя головного інженера Чорнобильської АЕС Андрія Олександровича Білика. Відкритий, доброзичливий у спілкуванні, він завжди допомагав людям. Фахівець своєї справи, який все життя присвятив атомній енергетиці. З 1987 року працював на ЧАЕС інженером з управління реактором, інженером управління блоком, заступником начальника зміни станції, начальником зміни станції, заступником головного інженера з безпеки та радіаційного захисту. А з вересня 2005-го – директор технічний, головний інженер ДСП Чорнобильської АЕС. За свою трудову діяльність відзначений державними нагородами відмінник атомної енергетики України. Світлі спогади про нього назавжди залишаться у нашій пам'яті.